прогнозованими статистичними даними в Україні, оціночні дані, повинно бути 1 300 000 хворих зареєстрованих на гепатити С і близько 600 000 на гепатит В. Це оціночні, ще раз підкреслюю. А під медичним спостереженням в Україні знаходиться 90 000 хворих, підтверджених на гепатит С, і від всього 18 500 хворих з гепатитами В. Аналогічна ситуація і нас спостерігається в Полтавській області. Під спостереженням хворих знаходиться 2672 особи і людей, які мають HBS антиген на гепатит С, це 2262. Тобто ви розумієте, що лише 5 000 зареєстровано у нас хворих на гепатит С. Хоча за даними науковців повинно бути 5% від мешканців тієї чи іншої території бути діагностовані з гепатитом С. Ви можете порахувати, мешканців у нас в області десь 1 300 000, да? 5% це буде понад 60 000. Ми дуже багато не діагностуємо.